Не брав, не крав, не купував. Начальник Дніпропетровського територіального центру комплектування Анатолій Пікало заперечує звинувачення, які йому висувають правоохоронці. А саме збагачення під час Великої війни на 350 тисяч доларів. У гривнях це майже 13 мільйонів. Діями слідчих обурений та вимагає вибачень. 10 обшуків – на роботі, вдома, у батьків та тестя. Резонанс на телебаченні та соцмережах. Взагалі виставили це в пабліки, ще й написали, заарештовані 350 тисяч. Дайте до цього коментар, дайте, блін, відповідні документи, що в мене дійсно на 350 тисяч доларів статку чи у батька мого. Тоді висвітлюйте. В свою чергу в департаменті стратегічних розслідувань Нацполіції повідомляють, начальник Дніпропетровського територіального центру комплектування Анатолій Пікало за час повномасштабного вторгнення встиг оформити на батька кілька машин та квартир. Фігурант також зареєстрував на нього підприємство, яке придбало нежитлове приміщення загальною площею близько 500 квадратних метрів. Проте жодних звітів про доходи від вказаного суб'єкта господарювання до податкових органів не надходило. Згідно з наявною інформацією, фігурант та члени його родини за останні півтора роки придбали у власність майна, загальна вартість якого становить 350 тисяч доларів США, що значно перевищує його законні доходи. До статків родичів немає жодного відношення, стверджує Анатолій Пікало. Його батько – людина не бідна, а сам воєнком – не ледачий. Живе в селі, порається на городі та вирощує курей. Тож така слава серед людей йому не потрібна, обурюється Анатолій Пікало. Однозначно вони дискредитували мене. Мою родину. Винний я або не винний, це буде вирішувати суд. Я піду до кінця. Я хочу заставити того, хто тут, щоб вони вибачилися за те, що вони тут робили, і за те, що робили вдома у мене і так далі. Полювання на воєнкомів почалося після гучної справи начальника Одеського центру комплектування Євгена Борисова. За даними слідства, його родина під час воєнного стану купувала нерухомість в Іспанії та автівки преміум-класу. А сам воєнком вільно подорожував по курортах Туреччини, Іспанії та Сейшельських островах. Після розголосу президент звільнив Борисова та наказав провести перевірки всіх очільників воєнкоматів. Софія Римська, Євген Гаценко, Open News, телеканал «Відкритий».